приговор мимолетного сполномоченного Велиславця Русской Федерации Словацкой Республики, Его Экселенция Алексея Леонидовича Федотова. Ваша Экселенция, уважаемый пан президент, уважаемые пани председатели выборов, посланцы Народной Рады, уважаемые пани штатные тайомницы, тайомнички, Your Excellencies, дамы и пани, милые коллеги и приятели, 10 февраля русского славы день дипломатического працовника, который был установлен декретом президента Русской Федерации в году 2002, а по узнанию заслуг многих генераций советских и русских дипломатов, а их приносу к обеспечению народных заоймов Руска. Тенто святок є доброю прилежитостью об'єктивно вигорнути досягнути вислідки, а начертити перспективи нашої праці. Тенто рок святославу і два визнамне взаємне припоєне виручі 75-ї виручі Великого Вітязства, а заложення Організації Споєних Народів. З цієї удалості витворили подмінки на установлення святого порядку, заложеного на засадах надраденості міжнародного права, а мирового сполужиття штатів з різними соціально-економічними і політичними системами. Днес є то ще дуже на позаді незуповірних покусів ніхтерих світових акторів у ослабленні улоги УСН, награждение правил ей харты каким-то порядком, заложенным на правилах. Некто соснажит присвоить си монопольные выгоды о выставке глобализации, право диктовать свою волю остатним, до конца о его внутренних залежитостях. Выставкам их воли за каждую цену заховать однополарный модель света є проглубление недовери между разными краинами, розпад безпечностной архитектуры, свет не стал безпечнейшим. Наопак, целосветова террористическая грозба расширила, а стали сообъявлены новые огнизка озброенных конфликтов. Прибудают негативные тренды в осветовой экономике, экономике, которая є постигнута незаконными санкциями, обходными отцовными войнами. При вступе до Тейтахали все могли видеть выставку фотографий, виновану 90-м народинином визнаного русского штатника, дипломата Евгения Максимовича Примакова. Был то он, что перед двумя десятками роков сформулировал поем многополарити в международных стягах, адекватно виядрюючи модерні геополітичні та економічні реалії. Об'єктивні потреби світового розвою. Руська дипломація, яка надвезує на його дідичство, покрачує в незалежному многовекторному курсі. Курси смеруються в витворенню нового поліцентрического моделу світового порядку, а к утвердженню домінантної улоги УСН в міжнародних залежитостях. Стали підпорами глядання колективних рішень проблем, яким челія всі штати, ако и удержание глобальной и региональной безопасности во всех дименциях. Наша приоритет при будовании сполупраці с партнерами в Евразийском престоле, предовшедшим в рамці Евразийской экономической унии, организации змови о коллективной безопасности, в рамці Звездового штата Русско-Белорусска, Сполученства независимых штатов, скупины БРИКС, а Шанхайской организации сполупраці зостава незмінена. Будемо розвіяти ініціативу руського президента Владимира Путіна з цілом витворити велике євразійське партнерство, отворене при припустенні всіх країн Здруження Азії та Європи, а будемо покрачувати в конструктивній праці в рамці скупини G20. Стали ми відгодлані працювати на позитивних змінах у стягах з Європейською унією, нашим найвищим обходним господарським партнером. Помале, але істе, в Європейській унії чораз в'єць хапу неможність будування стабільної, безпечної, а просперуючої Європи без Руска. Прикладом того було недавнє
обновлення в повному розтягу правомоцтва російської делегації в парламентному згромадженні Ради Європи, підпорване нашими словенськими партнерами та приятелями. Ми вдячні нашим словенським колегам та приятелям за високий рівень довіри та взаємного порозуміння, за дослідні зусилля у розвитку шестранної співпраці з Руськом. Будемо усилювати, заховувати та посильнювати добрі традиції в наших стягах, високу інтенсиві та учинність політичного діалогу, активні медіапарламентні стяги, розширювання наших лідерських, взділовацих та культурних контактів та цестовнього руху. Видимо, ростуці завоєм у студіум руського язика розширення географії його виучби. Здоразнюємо позитивну динаміку господарської співпраці між Руськом та Словенськом. Обрат росте. За 9 місяців минулого року взрастав у 6%, а чинив 5,7 мільярду доларів. Успішно функує русско-словенська міжвладна комісія при господарську, лідерську та технічну співпрацю. Далі 21-й засаднуті саразкудичні тантурок в Кошицях. Приправуємося на єсінь того року успорядить 5-й русско-словенський дискусний форум в Братиславі, який стало популярною платформою на експертний діалог між мимовладними організаціями наших країн. Вельми цінні снаги Словенська заховати історичну правду об удалостях Другої світової війни, а старостливість у гробі 63,518 вояків Червоної армії, які падли в бою за освободення країни від фашизму. Є доречно заховати спільне становище наших країн к неприпустності фальшування історії, реабілітації нацизму та нацистських злочинів. Мили приятелі, руська дипломація буде завжди максимально усилювати у розвитку справедливого світового порядку, який не закладає на конфронтації, але на взаємній уцті, о рівноцінному діалогу, о респектуванні заумів всіх. Дуфами в широку співпрацю з всіхкими країнами, самозрейно з Словенськом. Дякуємо всіхкам, що тут днес з нами ославує тенто святок. Желаємо всіхким нашим словенським приятелям та партнерам, колегам з інших країн, ако і краянам, веля здравия, просперу та успіх в кожній чинності. Дякую вам за позорність. Predsedu Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport, predsedu parlamentnej skupiny priateľstva s Ruskou federáciou, váženého pána Ľubomíra Petráka. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vaša excelencia, vážený pán veľvyslanec Alexej Leonidovič Fedotov, vážený pán prezident, milé dámy, vážení páni. Poprosil som pána veľvyslanca, aby som mohol na záver tohto volebného obdobia ako predseda skupiny priateľstva s Ruskou federáciou povedať pár slov o parlamentnom rozmere diplomacie, ktorý sme počas týchto 4 rokov spolu viedli. Viedli sme rád veľmi užitočných rozhovorov a musím povedať, že skupina priateľstva s Ruskou federáciou v Národnej rade Slovenskej republiky je najväčšou skupinou priateľstva a viac ako tretina poslancov je členom skupiny priateľstva s Ruskou federáciou. Chcem obzvlášť zvýrazniť a poďakovať ruskej strane za to, že nielen slovenskí poslanci sa pozerajú smerom na východ a hľadajú tam svojich tradičných priateľov, ale aj na strane Ruskej federácie sa nám podarilo. Zo začiatku sme začínali s 5 poslancami, ktorí boli členmi skupiny priateľstva v štátnej dume. Dnes sa počet členov v štátnej dume blíži k 20. A založili sme novú skupinu priateľstva za pomoci Vjačeslava Stepanoviča Timčenka, ktorý je predsedom tejto skupiny priateľstva. A počet členov skupiny priateľstva do senátorov Rady Federácie, Ruskej federácie sa blíži k 40. Chcem vysloviť presvedčenie, že na koniec tohto volebného obdobia, bez ohľadu na to, aký bude ďalší politický vývoj Slovenskej republiky,
sa môžeme vždy s dôverou obrátiť na našich priateľov, priateľov Slovenska, ktorých máme v Ruskej federácii, viac ako 6 desiatok na najvýznamnejších postoch tejto krajiny. A chcem vyslúbaviť presvedčenie, že základy, ktoré sme touto spoluprácou dali, budú natoľko pevné, že akýkoľvek politický vývoj sa ich nebude schopný dotknúť. Vážený pán veľvyslanec, ja osobne by som chcel poďakovať vám za vynikajúcu profesionálnu prácu, ktorú ste odviedli v našich bilaterálnych vzťahoch. Všetci poslanci, ale aj iní predstavitelia Slovenskej republiky vždy nachádzali otvorené dvere na vašom veľvyslanectve. Vždy, keď sme sedeli za rokovacím stolom a hovorili sme o všetkých otázkach veľmi otvorene, sme na druhej strane nachádzali profesionalitu a priateľstvo a chcem obzvlášť poďakovať za to, že nikdy to nebolo z pozície svetovej veľmoci, ale vždy to bolo z pozície priateľa, ktorého sme našli za rokovacím stolom. Úprimne ďakujem. Ďakujem pekne váženému pánovi Petrákovi za príhovor a teraz začneme ocenenie. Za významný prínos do podpory Ruska rozvoja stykov s historickou vlasťou, za zachovanie ruského jazyka, ruskej kultúry sa udeľuje čestné vyznamenanie vládnej komisie pre záležitosti spoluobčanov v zahraničí Galajovi Marii Alexejevne. Rozvoja stykov s historickou vlasťou za zachovanie ruského jazyka a ruskej kultúry sa udeľuje čestné vyznamenanie vládnej komisie pre záležitosti spoluobčanov v zahraničí Radekovi Norekianu. Ešte raz vám ďakujem, že ste prijali naše pozvanie a prajeme príjemné pohovory. Ďakujem.